Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Порошенко і Лисенко – такий вибір зробили Суми. Матері та дружини мобілізованих сумчан просять повернути їх годувальників додому. 4 гривні. Сумські перевізники погрожують підвищити ціну на проїзд в маршрутці. Останній дзвоник. Сумські школи прощаються з випускниками. Тополиний пух. Городяни скаржаться, чиновники рубають дерева. Алергологи розвінчують міфи. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож докладніше про них від репортерів АТВ. Порошенко і Лисенко – такий вибір зробили Суми. За даними ЦВК, кандидат у президенти Петро Порошенко набрав 55,4% по області і майже 62% у Сумах. А міським головою став Олександр Лисенко. За інформацією виборчкому, в день виборів 25 травня на дільницях Сум було видано 153 тисячі бюлетенів для голосування за міського голову. Проголосувало на 30-ро менше сумчан. Недійсними члени комісії визнали майже 3,5 тисячі бюлетенів. Лідерами перегонів стали троє – Анатолій Жук – 18 884 голоси, Сергій Кличко – 31 640 голосів та Олександр Лисенко – 62 904 голоси. Протоколи про підсумки та результати виборів голова Сумського виборчкому зачитала в присутності членів комісії. За їх затвердження проголосували одноголосно. Сумська міська виборча комісія Сумської області постановляє визнати обраним сумським міським головою Сумської області Лисенка Олександра Миколайовича, 1971 року народження, освіта вища, місце проживання міста Суми, вулиця Косівщинська, будинок 34, секретар Сумської міської ради, член партії «Батьківщина». Суб'єкт висування – Сумська міська партійна організація «Батьківщина». Результати виборів у Сумах направлять до ЦВК. Наступного пленарного засідання проінформують про них Сумську міську раду. Саму ж постанову оприлюднять на муніципальному порталі. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Матері та дружини мобілізованих сумчан просять повернути їх годувальників додому. Аргументують це закінченням 45-денного терміну мобілізації. Зі своїми вимогами у середу вони прийшли до сесійної зали Сумської міської ради. Чим завершився цей діалог із владою, знає Анатолій Кравченко. Саме так сьогодні розпочалася травнева сесія Сумської міськради, а потім до сесійної зали прийшли матері та дружини мобілізованих до лав армії сумчан. Вимога єдина – повернути годувальників додому, бо вже давно минуло 45 діб від їх призову. Наші мужі йшли захищати Україну, а не йшли з патріотичних цілей, тому що дуже багато людей не явились. Ми требуємо провести демобілізацію першої хвилі. Нет никакой сложности на самом деле в 300-тысячном городе, в районе еще больше людей, согласитесь, заменить 600 человек, которых вы набрали первый раз. Військовий комісар Сум запевняє, не було жодних офіційних документів про те, що часткова мобілізація має тривати 45 днів. Підійдіть, покажіть, де в повістці написано, наскільки призивається військовозобов'язаний. Де в повістці військовозобов'язаному написано? Ну підійдіть. І підійдіть і покажіть мені, де написано 45 діб у повістці. Про демобілізацію повинен бути указ президента, який повинен виконати командир військової частини. Немає на даний час і наказу міністра оборони про проведення ротації мобілізованих. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Лисенко каже, спробує допомогти жінкам та знайти правду в столиці. Ви надасте мені всі матеріали, зберемо, давайте підписи. Я особисто одвезу в міністерство, надам всі ваші прохання, пропозиції, я вам клянуся, я особисто передам. Можливо, так, може це і передам прем'єр-міністру. Я вам якісь новини, нормальні новини привезу. В п'ятницю. Тим часом депутати виділили 100 тисяч гривень допомоги родині сумчанина Олександра Ніщенка. Нагадаємо, співробітник підрозділу «Альфа СБУ» загинув під Слов'янськом 5 травня під час антитерористичної операції. Розглянули та взяли до уваги депутати і пропозицію представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо створення в Сумах меморіального комплексу борців за незалежність Української Народної Республіки. З одного боку, цього меморіалу
буде мапа України, де будуть діячі УНР найвищого рівня, фото і все. З іншого боку, буде велика мапа Сумської області з фото, з посадами, з місцем народження наших земляків, які брали участь у військових формуваннях, у урядових інституціях Української Народної Республіки 1918-19 років. З'явитися меморіал має поряд з фонтаном Садко. Відповідний проєкт рішення свободівці приготують вже на червневу сесію. Потім депутати перейшли до земельних питань, зокрема оренди, сервітутів, надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою. У цьому переліку і зав'язли, по декілька разів пересварившись. Сидим как эти, земля. Вот следующий буду я формировать порядок денный. Я буду формировать уже. Землі наїдяться всі. Олександр Миколаївич, до цього проєкту рішення. Відтак травнева сесія не закінчилася, а взяла перерву. Поновлять свою роботу депутати вже наступної середи. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. 4 гривні за проїзд у маршрутці. Сумські перевізники знову погрожують міським чиновникам підвищити ціну на свої послуги. Цього разу вдвічі. Попереджають і городян. 350 маршрутних таксі не вийдуть на рейс у понеділок, 2 червня. Про своє прагнення збільшити вартість проїзду в сумських маршрутках перевізники вперше заявили 8 квітня. Відтоді, кажуть, порозуміння з міською владою не знайшли. Нами было заявлено, тогда на телевидении приезжали, говорили, что ну, будем ездить, пока будет возможность ездить. Вот эта возможность себя исчерпала. Через 2 дня наступает лето, школа закончилась, студенты закончились, пассажиропоток упал. Перевозчиками было принято решение о том, что если не будет принято никаких действий со стороны городской власти, ну, у них есть 4 дня, это 29, 30, 31, 1 число. Если за эти 4 дня никаких действий не будет предпринято, то 2 числа, понедельник, на маршруты города машины не выедут вообще. Підвищення вартості проїзду перевізники аргументують подорожчанням пального та запчастин, а страйк називають вимушеною мірою. Однак Олександр Запорожець зізнається, це проблеми не вирішить. Остановка транспорту, людей оставить без транспорту – це не рішення питання. Я би ніколи не дозволив зупинити город. В 4 утра, человеку, или в 7 утра, нужно человеку врачу попасть в больницу. Как он туда попадет? Как он попадет в понедельник в 7 утра? Как на хлебзавод пекарь попадет? Майже 2 місяці тому маршрутники просили збільшити вартість проїзду до 3 гривень. За цей час встигли переглянути свої умови. Ми подали бумаги на 3 гривні. Тепер ми подали бумаги на 4 гривні. Тому що, розумієте, люди працюють, у людей є запас прочності. Був якийсь задел, у нас його немає. Ми тратили, все дотратили, от ми прийшли голі боси. У нас не міняється ціна з 2009 року. В 2011 році вся Україна, практично вся Україна, крім 3 городів, не поміняли ціну, в тому числі і город Суми. В цьому році вони вже поміняли ціну. Якщо посадовці та перевізники не домовляться до 2 червня, постраждають звичайні містяни. Без 350 маршруток людям буде вкрай важко пересуватися містом. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Білі і пухнасті Суми. Городяни скаржаться, чиновники рубають дерева. Алергологи розвінчують міфи. В чому ж загадка пуху? Чи потрібні місту тополі? Та чи зможуть сумчани дихати на повні груди? Під літнім снігом гуляла Наталка Лисенко. Літній сніг або біле нашестя. З приходом літа сумчани борються не тільки зі спекою, а й з тополиним пухом. Останні 2 тижні сумчанам нічим дихати. Відсутність дощів сприяла тому, що пух почав подорожувати містом. Але такому сусідству мало хто радіє. Заважає, дуже заважає, тому що нічим дихати. Що він до тебе в рот летить? Глаза чешуться від тополиного пуху. Желательно, щоб його не було. Мішає дихати нормально, ребенку мішає дихати. У ребенка алергії, що це буває. Лікарі ж спростовують міф, що саме пух є причиною алергії. Головна його небезпека в тому, що він переносить пилок інших рослин. Звідси й неприємні відчуття, але боротися з ними можна. Якщо це діти, то прогулки все-таки менше осуществляють в тих містах, де тополіний пух. Одягати захисні очки,
Есть специальное средство, как бы оно распыляется в нос, и оно профилактически действует, блокирует, покрывает такой пленочкой слизистую носа и не вызывает раздражающего влияния при попадании тополиного пуха. Сумські чиновники вже не перший рік ламають голову, як бути з тополями, бо сумчанам вони заважають, але місту вкрай необхідні. Повністю тополю не потрібно вирубувати. Все-таки це дерево, правильно сказали, що воно йде як пісень і дуже добре очищає повітря від викидів сірки. Ви знаєте, у нас хімпром поряд знаходиться, так? Тому і тополю у свої ті роки, в 50-ті роки, було висаджено дуже багато. З 96-го року нові тополі у Сумах не садять. Та й без того їх кількість сягає 10 тисяч. Аби сумчанам легше дихалося, зеленбудівці пропонують частково замінювати пухнасті дерева іншими насадженнями. Планувати їх потрібно, але потрібно проводити планову заміну таких дерев, які є не тільки з пухом, але і аварійними. Це дерева, в першу чергу, які знаходяться над пішохідними доріжками, над доріжками, проїзними доріжками в парку. От. Заміна цих дерев дасть певний результат через якусь певну кількість років, дасть певний результат. Лісівники знають інший спосіб, як бути з тополями і без пуху. Нібито в розсадниках італійці спромоглися тополю чорну вирощувати чоловічі особини, які не дають пилку, які не дають пуху. Поки посадовці з науковцями розмірковують, сумчани борються із тополиним пухом по-своєму, дехто навіть вогнем. Останніми днями пожежонебезпека в місті зросла в рази. Відтак фахівці закликають бути розсудливими, аби біла та пухнаста проблема не стала катастрофою. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Літо, сонце, спека, пляж. На термометрах вище 30, а біля водойм яблуку ніде впасти. У Сумах стартував купальний сезон, та чи готове місто до безпечного запливу? Що ховає під собою вода і для кого відкриють новий пляж, дізнавалися наші журналісти. Як риба у воді – це про Миколу Пидоренка. Попри фізичні вади, хлопець активно плаває, пірнає і навіть полює під водою. І хоча зазвичай на життя не скаржиться, зізнається, це захоплення дається нелегко. Я позавчора був на озеро Чехово, да? І наскільки там було складно мені зайти в воду, тобто я погружався з кладки риболовної, і там лежала бревнишка. Мені просто треба було ползком ползти, там от я стелив каремат, мама мені стелила, я переползав. Це було дуже неудобно. Аби стало зручніше, для таких, як Микола, готують спеціальний пляж. Ідею запозичили в Євпаторії. У життя її втілює благодійний фонд «Соцінвест». Приблизна вартість проекту – 50 тисяч гривень. Тут буде бесідка, тут, де ви зараз знаходитесь, будуть стояти лежачки. Так буде спуск в воду для інвалідів і для звичайних людей теж спуск в воду. Тобто можна буде прийти позагорати, покупатися, віддихнути. Діткам маленька буде пісочниця. Такий пляж єдиний на Сумщині. Зустрічати перших відвідувачів готові вже 1 червня. Та Микола відкриття чекати не став. Пандус для заїзду у воду випробував першим. Коля, як водичка? Водичка дуже хороша. А от на сусідньому пляжі на воду нарікають. Возле води чисто, но видите, сейчас очень много пуха. И этот пух весь, и вода очень грязная. Виявляється, пух не найбільша біда. Справжня небезпека ховається на дні. Бите скло, арматура, залізобетон. За очищення водом взялися водолази. Нині чистим дном можуть тішитися озеро Чеха та студентський пляж у парку Кожедуба. От я вважаю, поки є проблеми по Голубим озерам, є проблеми у Макового, це база Вітязь. Там, кстати, глибина одразу майже 6 метрів. І у нас там були проблеми, там два чоловіка погибли в позапрошлому году. Тому треба думати і відпочити, якщо, так сказати, не спортить настроєння, не порізав ногу, а стекло або об арматуру. Такої поради дотримується Світлана з онуками. Плавати ходять лише туди, де свою роботу завершили водолази. Прочистили до такой глубины, что можно, коряги вытаскивали и все, в общем, ну как, хотелось бы лучше, конечно, намного хотелось почистить лучше, но поблизости доверяем, потому что дно прочистили, дно чистое. Очень хорошо купаться. Но чистое. У Сумах немає жодного пляжу, натомість є 21 зона відпочинку. В кожній за чистотою берега слідкують підприємці, що працюють біля води.
Обстеження дна водойм, яке коштує майже 2 гривні за квадратний метр, можливе лише за їхньої ініціативи. Втім, на безпеку відпочивальників розщедрюються далеко не всі бізнесмени. Тому часто сумчани купаються у непридатних для цього місцях. Але остерігатися, говорять посадовці, слід не тільки цього. 90% дорослого населення – це тонуть в алкогольному сп'янінні. Якщо в алкогольному сп'янінні, до води взагалі не потрібно підходити. Також ж діти без присмотру дорослих купаються в невідведених місцях, це пригають з бугрів, з вишок, з дерев, тарзанки так називаємо, і здебільшого калічаться, ламають собі позвоночники. Минулого року у сумських водоймах загинуло 7 чоловік, всі у місцях, не призначених для купання. Відтак, ризикувати своїм життям чи ні, кожен вирішує сам. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщину повернувся зведений загін обласної міліції, який ніс службу у Слов'янську. Жодної втрати правоохоронці не понесли. У Слов'янську зведений загін пробув понад 3 тижні. Правоохоронці несли службу на блокпостах при в'їзді до міста і охороняли телевежу. Кажуть, під обстрілами було вкрай важко, але знали, вдома на них чекають. Зразу думали там, і ну, після перших обстрілів, звісно, показало все серйозно. Прийшлося, як кажуть, держатися, думати не про те, що ти вже вдома, а як кажуть, в тяжких обстоятельствах. Ну нічого, ми видержали. Що робити? Так що. А вдома вас хто ждете? Жена мене жде, маленька доця. На щастя, загиблих у загоні немає, є лише один поранений, міліціонер перебуває на лікуванні. До гарячої точки Сумське управління відправило 250 правоохоронців, внаслідок ротації на тепер повернулося 200. Інші прибудуть на днях, якщо доведеться, співробітники міліції зустрінуться з бойовиками ще раз. Показали свою, в общем-то, видержку, навіть мужество. Ми підготуємо приказ, ну, завтра зайдете ко мені, всіх, хто відлічився. Ми повинні поощрити, дати оцінку кожному сотруднику, тому що такі, в общем-то, мероприятия, вони закаляють личний состав. І я не исключаю можливості, що прийдеться ще виїжджати. Тому від лица, від себе і колеги УВД, благодарю за службу! За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Без права на обслуговування більше 500 будинків на Сумщині не мають власників, тому позбавлені постійної технічної підтримки. Аби забезпечити електроспоживачів безперебійним світлом, працівники Сумиобленерго звернулися до органів місцевого самоврядування. Маленький будинок – великі проблеми. Каменем спотикання для мешканців майже 500 будівель на Сумщині стало те, що їх оселі не знаходяться на балансі жодної юридичної особи. Тож люди, що проживають у таких будинках, справляються із комунальними проблемами самотужки. Говорять, що їм це невигідно, це хлопотно, і вони не хочуть лишнє брати собі проблеми. І все. Ну, ті, які там, у них ЖЕК, у них там є свій начальник, він не хоче нас брати. К себе. Говорят, делайте здесь свой ЖЕК. А что мы сделаем на 3 дома свой ЖЕК? Чтобы нам сделать свой ЖЕК на 3 дома, нам нужно иметь бухгалтера и всякое такое. А сколько мы соберем здесь денег, чтобы заплатить бухгалтеру? Бесплатно работать никто не будет. І хоча левова частина квартир в таких будинках приватизована, сама будівля з внутрішніми мережами не передана на баланс органам місцевого самоврядування. Тому ЖЕКи відхрещуються від будь-яких робіт. Може просто зникнути електроенергія, це найпростіший варіант. Взагалі, це якщо ви побачите всередині відкриті оголені провода, а вони можуть призвести до трагічних наслідків, в тому числі до смертельних. Енергетики запевняють, готові укладати договори із власниками і балансоутримувачами будинків з метою забезпечення якісного та повноцінного обслуговування електричних внутрішньобудинкових мереж. Та поки немає балансоутримувачів, немає і контрагентів. Сумобленерго готове надавати будь-яку допомогу, сприяння у вирішенні цих питань. Мало того, згідно законодавства України,
а саме правил користування електричної енергії, якщо з'являється власник таких мереж, то ми навіть зобов'язані сплачувати цим обслуговуючим організаціям кошти за внутрібудинкове обслуговування внутрібудинкових мереж. Щоб попередити відключення у селі від світла через зношеність мереж, працівники Сумиобленерго налагоджують зв'язки із сільськими, селищними та міськими радами. Як результат, робота по створенню ОСББ активізувалась, а частину багатоквартирних будівель вже взяли на баланс органи місцевого самоврядування. Найбільш відповідальними стали Білопільський та Шосткинський райони, де господаря знайшли 140 будинків. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Свято радості і Суму. Сумські школи відпускають учнів на заслужені канікули, а для декого дзвоник пролунав востаннє. Наша знімальна група навідалася на свято останнього дзвінка до першої гімназії та 12-ї школи. Чи сумуватимуть за навчанням сумські школярі? Далі в сюжеті. Два в одному. Сьогодні на спільному подвір'ї прощаються з учнями перша гімназія та школа номер 12. З кимось до осені, а з кимось назавжди. Найбільша увага випускникам. Теплі слова, спогади, пісні і традиційні настанови від найменших. Хлопці всі, як дяді Стьопи, а нам іще й рости, рости. Вам, напевно, всю Європу видно з тої висоти. У 12-й школі навчається більше 700 дітей. 40 з них віднині стають на дорогу дорослого життя. Це святковий настрій, піднесення. І, звичайно, згадуєш себе колись і переживаєш, ніби ти сам приходиш на цей останній дзвоник. І з кожним випуском залишаєш свою частинку душі, серця своїм випускникам. Тим більше вони не просто мої випускники, а мої учні, яких я навчала один і інший клас, яких я дуже люблю і, звичайно, буду за ними сумувати. Не приховують свої почуття і рідні випускників. Люблю, кохаю його і хочу миру на землі в нашій країні, благополуччя, щастя і добра всій нашій країні. Конечно, это радость в большей степени, это радость и надежда на что-то новое, позитивное и лучшее. Как для своего ребенка, так и для общества в целом. Ми хочемо, щоб йому щастило в житті, щоб він правильно знайшов свою дорогу. Ну, спасибо школі, що воспитувала. Ну, за все, в общем, спасибо. Ми дуже волнуємося, може не то говоримо. Так що, настоящим гражданином України. За це можна не хвилюватись. Тут навіть стіни пронизані патріотизмом. Жовто-блакитні кульки, гімн на зубок, вишиванки. Цікаво, що найбільше любителів українського одягу серед початківців. Їм подобається, вони навіть на волосся бантики жовто-блакитні одягають, це вишивають, вчаться, розповідають, що бабусі їм вишивають уже сорочки, так вони замовляють, щоб їм вишивали. Дуже подобається, це дуже цікаво, патріотично. Тим часом випускники дякують вчителям, кружляють у вальсі і відпускають у повітря символ дитинства. Радість і сум. Взагалі-то радісна від того, що ми нарешті закінчимо школу, вступаємо у доросле життя. А сумна за те, що ніколи більше не повернемося до цього рідного нашого другого дому. Крок в доросле життя. Ну, він проминув для мене гарно, я більше здобув нових знань, з друзями познайомився. Ну, загалом все добре для мене прийшло. Звикли тут кожен день перебувати, приходити на 8-му годину. До людей звикли, а тепер треба звикати до нових. Взагалі дуже цікаво було і дуже сумно прощатися зі школою. Хочеться повернутися у ті часи, коли вчителі також вважали нас з маленькими дітками, коли за нас можна було, хтось за нас відповідав, а тепер ми рушаємо у дорослий путь, у доросле життя, і тепер всі проблеми, все кладеться на наші плечі, і вже дорослі, вже сумно. На прощання в небо летять голуби, і звучить той дзвоник, який більше не покличе випускників на урок. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Останній дзвоник пролунав для понад 6 тисяч випускників області, у тому числі для вихованців Штепівської школи-інтернат. Вже традиційно з урочистим днем своїх підшефних привітало Сумиобленерго.
Усміхнені обличчя, білі банти та форма – такими їх запам'ятають вчителі. Саме педагоги Штепівської школи-інтернат замінили дітям тепло рідної домівки. Випускники зізнаються, у пам'яті про школу тільки найкращі спогади. Не хватати не сильно. Все, чого вмію, навчили мене в цій школі і дуже вдячна. Практично виросту тут і все хороше стається в пам'яті. Урочиста лінійка, святковий концерт. День, на який чекали увесь рік. Цими стежками вони проходять востаннє. А дзвоник сповіщає про початок чогось незвіданого. Ось вона, зворушлива мить прощання з дитинством, про яку будуть згадувати ще не раз. Я буду дуже-дуже за ними сумувати. Я хочу побажати нашим випускникам, щоб в них було нормальне життя, щоб в них сім'я була хороша, і вони щоб вибрали свою професію. Який саме шлях обрати, 11-класники вже визначилися. Ми плануємо у вересні поступити в училище і далі навчатися у повсякденному житті. Завжди підкажуть та підтримують словом і ділом. Радісну мить із випускниками ділять справжні друзі. У найважливіші моменти їхнього життя – поруч із штепівцями енергетики. Нам дуже приємно бути тут. Хочеться, щоб це заведення стало ще краще, ще краще. Тут дуже трепетно відносяться до дітей, стараються дати їм все-все, найважливіше, найважливіше. І нам дуже приємно допомагати і відчувати, що це дійсно комусь треба. Сьогодні їх зірковий час. Позаду домашні завдання, попереду години дружнього спілкування та підготовка до випускного. Гуркіт машинки не вщухає ні на мить. Тут знаходиться святая святих – кімната із сукнями. І наші дівчатка будуть у випускних платтях, які шили своїми руками. Старалися ми, щоб сьогодні наші дівчатка були красивими. І я думаю, що у нас все вийшло. Дерев'яна булава, кухонне приладдя та навіть церква – це гордість талановитих хлопців. Рукотворну красу роблять на спеціальних верстатах. Їх вихованцям подарували енергетики, аби діти повноцінно розвивалися. Цього разу привезли фарбу. Приймайте такий подарок. Я думаю, він буде дуже потрібний вам в господарстві. У вас тут така весільна красота, і тому к початку літа дозволить вам ще більше обновити, украсити ваше замечательне заведення. В цей святковий день нам дуже приємно зустрічати гостей, які допомагають нам в збереженні, підтриманні і збагаченні матеріально-технічної бази закладу. Ми отримали фарбу, якою ми підготовимо навчальний заклад на оцінку відмінно до нового навчального року. І дітям буде приємно прийти на 1 вересня на навчання. Заклад, що став домівкою для понад 100 вихованців, Обленерго відвідує регулярно. Наступного разу сюди приїдуть вже восени, аби привітати тих, у кого випускний ще попереду. І нехай, говорять шефи, не усі з вихованців стануть банкірами чи лікарями. Головне, що завдяки підтримці небайдужих вони повірили у свої сили. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. 15 років на гребні музичної хвилі. Один із найпопулярніших у місті вокальних колективів відзначив свій ювілей. Репортаж із дня народження «Росинок» дивіться далі. У цій школі мистецтв кожен може проявити себе творчо. Головне – повірити у свої сили та бути щиро закоханим у пісню. Займаюся я вже 2 роки. Я вмію багато танцювати і піти. У нас дуже дружний колектив і хороший руководитель. Росинки класні. Цим юним артистам не звикати до захоплених овацій та глядацької уваги. Лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів, у творчому багажу «Росинок» 4 альбоми та чимало сольних проєктів. То, що ви дружите з творчеством, це, звісно, удивительно, що воно у вас таке довговременне, довгоіграюче, дай Бог, на довгі-довгі роки. Желаю вам сьогоднішній день, щоб ви всім драйву задали, да? Щоб все пройшло достатньо успішно. Вчитель музики Наталія Бабкова – перша, хто написав для «Росинок» пісню. Авторські композиції – головний їх козир і досі. Моя внучка учится в 9-й школе, в 1-м классе заканчивает. В «Росинках» она уже 2-й год.
Ей дуже подобається. Такі чудесні пісні, діти отримують істинне удовольствие від репетиції, від виступлень. Ну, і мені дуже подобається, що вона займається цим ділом. Я вважаю, що чоловік, який зв'язаний з музикою, він має прожити красиву, хорошу, чудесну життя. Цього бажаю всім дітям цього колективу і руководителям. Завжди впевнено виглядають на сцені, бо співають душею. Таїнство музики естрадних зірочок усі ці роки вчить Любов Баленко. 15 років для дитячого колективу – це вже достатньо такий внушительний срок, тому що діти виростають, уходять з школи. Некоторі дітки вже у мене закінчують перші самі магістратуру. Спасибо огромное родителям, потому что это настолько сложно, и костюмы, и фонограммы, это все затратно очень. Но вот они меня понимают, они приводят деток своих, учимся танцевать, учимся петь. Знаете, Любовь Васильевна добрейшей души человек, она, конечно, трудоголик. Она много вкладывает детей, поэтому и... Так процвітає колектив. Живий спів та добре знайомі композиції, серед яких «Суми» та «Лелека». У день народження русинки дарують глядачам святковий концерт та приймають від колег поздоровлення. Свої 15 русинки відзначають у теплому колі друзів із неодмінними атрибутами справжніх іменин. Окрилені піснею. Саме так у Сумах називають росинок. Тому жодних сумнівів. Їх творчий шлях лише розпочинається. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. В селі Рибці, що на Сумщині, відбувся 11-й фестиваль «Розмай». 16 творчих колективів з усіх куточків області, більше 200 учасників демонстрували свої таланти. Головна мета заходу – дати можливість дітям з обмеженими можливостями розкрити свої здібності. Усіх учасників фестивалю зустрічають веселі герої улюблених дитячих мультфільмів під акомпанемент справжнього військового оркестру, що виконує популярні мелодії. Фестиваль – це не тільки творчі конкурси, а й розважальна програма. Козацькі розваги, катання на човні, мальовничим озером, прогулянки велосипедом та навіть конями. Будуть три майстер-класи. Майстер-класи, які будуть давати наші педагоги нашого центру. Також буде шоу на конях. До нас завітає наш місцевий артист, співак Жадан Василь, який порадує наших дітей. Відкриває «Розмай» виставка дитячих робіт. Тут і декупаж, і традиційні українські ляльки-мотанки, і вироби з кераміки. Роботу своєї доньки Юлії представляє пані Оксана. Голуби миру, виконані у техніці батік. Ми обратились к батику спочатку з точки зрения арт-терапії, тому що потрібно було відновити моторику, робота з красками успокаивает. Преобразует, скажем так, творчество, да, ребенка, психологически настраивает на позитив. Поэтому, в общем-то, теперь стараемся развиваться на эту тему. Картини ще однієї юної художниці Даші Безкостої знають в усьому світі. Минулого року дівчина перемогла у всеукраїнському конкурсі «Гордість країни». Незабаром роботи Даші побачить Нью-Йорк. А на «Розмай» привезли одну з останніх картин – квітку фуксії. У нас вже традиція, ми завжди приїжджаємо на цей фестиваль, Дашу приглашають, її раді бачити. Фестиваль «Розмай». І дуже приємно, що за нею не забувають, що вона приймає участь практично, ну, везде. Везде, во всіх фестивалях, во всіх виставках. Це дуже приємно, що все-таки такі, як Даша, мають місце бути взагалі в цілому. Наталя Хабленко вже 15 років розкриває дітям з особливими потребами секрети різних мистецтв. Та насправді, говорить, відкриває новий світ і для себе. Це самі трудолюбиві діти, тому що у них не слышно такого, я не знаю, як, я не вмію, як, у них я сам,
я сделаю, я сама. То есть они учат, они дают силы нам, учат нам, нас, наверное, работать. Вот, поэтому и очень мы стараемся, чтобы они в дальнейшем своими руками могли сделать что-то полезное для себя и для других. И я думаю, что это повысит их социальную значимость, повысит их самооценку. Головна родзинка реабілітаційного відділення в Рибцях – іпотерапія, лікування конями. Унікальний метод при захворюваннях на ДЦП та інших тяжких недугах. Наразі тут 5 робочих конячок. Для найменших пацієнтів нещодавно придбали ще 2. Для взагалі маленьких діток у нас от недавно приобрели лошадок гуцульської породи. Це у нас Роза і Медуза. Вот, они у нас низенькие, этим очень удобно страховать. И ребенок, допустим, когда первый раз приходит на занятия у нас, он чувствует себя комфортно. Вражені побаченим, представники влади обіцяють всіляку підтримку та корисні подарунки юним талантам. Найближчим часом при внесенні змін до бюджету буде декілька таких цікавих подарунків. Це буде кілька дитячих площадок. Одна з них, мабуть, тут. Зараз вирішують, але це будуть вирішувати саме керівники соціальних закладів, бо, ну, власне, їм відніше, вони більш компетентні в цьому питанні. Учасників дійства збирає святковий концерт. На сцені хореографічні та вокальні колективи змінюють майстри художнього читання. Гляньте, яка Україна чарівна, гарна, немов би казкова царівна. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Паустовська. Я ж бажаю вам вдалих вихідних та гарного настрою. Залишайтесь з нами. До зустрічі. We'll be right back.